Німеччина продовжує локдаун ще на місяць. Італія забороняє громадянам поїздки між регіонами під час новорічних свят. Натомість Австрія готується відкривати гірськолижні курорти. Чому одні європейські країни посилюють карантин, а інші навпаки пом'якшують, знає Тетяна Логунова. У новий рік у режимі часткового локдауну уряд Німеччини подовжив карантинні обмеження до 10 січня. Таке рішення ухвалили на відеонараді Ангели Меркель з прем'єрами всіх німецьких земель. Ще в листопаді, запроваджуючи частковий локдаун, ми попереджали, якщо ситуація істотно не поліпшиться, ми будемо змушені подовжити дії обмежень. Ми не досягли своєї мети, що найбільше 50 нових інфікувань на 100 тисяч населення за тиждень. До 10 січня в Німеччині будуть зачинені спортивні студії, салони краси, музеї та театри. Ресторани і кафе продаватимуть їжу тільки із собою. А люди муситимуть обмежувати соціальні контакти. Зустрічатися і проводити разом вільний час зможуть не більше, ніж 5 осіб із 2 різних сімей. Виняток зробили лише для різдвяних і новорічних свят. У цей період уряд попередньо дозволив збиратися невеликими компаніями до 10 осіб. Втім, якщо ситуація з поширенням коронавірусу погіршиться, це пом'якшення ще можуть переглянути. Подорожувати країною під час свят, щоб відвідати рідних і друзів, у Німеччині поки що дозволено, на відміну від Італії. Офіційний Рим сьогодні заборонив поїздки між регіонами на Різдво і Новий рік. Обмеження діятиме з 21 грудня до 6 січня. Без істотних обмежень пересування, без зміни наших звичок і дотримання правил безпеки, ми не зможемо протистояти вірусу на цьому етапі. А от Австрія, навпаки, готується поступово виходити з локдауну. Від наступного понеділка в країні відновлять роботу школи, дитсадки, перукарні та магазини. Завдяки локдауну ми тепер маємо змогу поетапно і дуже обережно пом'якшувати обмеження. Із 7 грудня ми відкриємо низку закладів, але ресторани і кафе, а також культурні установи поки що не працюватимуть до 7 січня. Напередодні Різдва Австрія відкриє гірськолижні курорти переважно для своїх. Гості з країн, які входять до зони ризику, зможуть покататися на лижах лише після 10-денної самоізоляції. Тетяна Логунова, Геннадій Анікієнко, Німецьке бюро телеканалу «Інтер».